Вітаю в ефірі ММС. Сьогодні тут, 7 вересня, на стадіоні «Нафтохімік» відбувається всеукраїнський турнір «Богатирські ігри». Давайте знайомитися з богатирями. Аби помірятися з силенькою Богатирською і продемонструвати нові рекорди, 7 вересня до Кременчука приїхали богатирі з Харківщини. Горішніх Плавнів, Градиська і, звісно, з Кременчука. Цьогоріч всеукраїнський турнір «Богатирські ігри 2019» проходив на стадіоні «Нафтохімік». Організатор турніру, а за сумісництвом – суддя і ведучий заходу Олександр Гордієнко, ділиться своїми враженнями. У нас сьогодні праздник, у нас сьогодні з утра множество було соревновань, ми відкривали і пляжний волейбол, і гірі були у нас, і сімейне плавання, і перетягування каната, і пляжний волейбол. Тобто враження такі, що праздник состоялся, фестиваль спорту. У мене завжди була мечта така провести фестиваль большой, як Олімпійські ігри, или Арнольд Класік, или Гордій Класік, можна так сказати. Что-то в такому стилі. Но соревнования у нас традиционные, ми завжди проводимо в это время. Учасники турніру мали пройти 5 силових конкурсів, аби з'ясувати, хто найдужчий цього року. Підйом лонгліфту, потрійне кантування колеса вагою 360 кілограмів, прогулянка фермера, неймовірно видовищна станова тяга авто Nissan Жук вагою 1300 кілограмів, у тязі близько 250 кілограмів. І тяга позашляховика Nissan X-Trail вагою 1600 кілограмів. Це було дійсно круто! Богатир з Харківщини Андрій Ананьєв, він же віце-чемпіон України з богатирського багатоборства, на кременчуцькій землі змагається вже втретє. Минулоріч Андрій спробував взяти золото, однак найвищий п'єдестал тоді йому не підкорився. Тепер, зізнається, усі очікують від нього перемоги. Пам'ятаєте свій перший рекорд? Перші соревновання були у 2015 році. Теж любительські соревновання по силовому екстриму в місті Харків. Так, щоб потягнули, скільки важили? Що це було? Ну, я сам весив десь приблизно около 100 кілограмів. Ну, а було там 5 упражнень. Ми носили веса, носили в руках чемодани кілограм. По 100-120, що-то не пам'ятаю, там кеги носили. Бревна такі підіймали, як тільки що я підіймав. На сьогодні який рекорд і в чому саме? Чуваєте себе реально богатирем на сьогоднішній? Ну, у мене стоїть рекорд України в середньому весі до 105 кілограмів. В переносі балонів по 130 кілограмів в кожній руці. На 40 метрів за 18,36 секунд я перенес на 40 метрів. В сумі десь 260 кілограмів в руках. Круто! Цьогоріч для Андрія ігри розпочалися вельми вдало. Уже на першому конкурсі під час підйому лонгліфту богатир показав найкращий результат. На сьогодні був перший конкурс. Лонгліфт, міжнародне названня, наше українське богатирське брівно. Ви підняли 12 раз. Да. Це для вас потужно? Ні, ну не потужно, в кінці я вже розслабився, тому що кращий результат був 10 разів. Поэтому... Що відволікає, а що підтримує у цей момент? Ну, відволікають, звісно ж, нерви, тому що ти волнуєшся, щоб не ошибитися. От. А куражі, то, що от зрителі смотрять, болельщики, що близькі за тобою наблюдають. Ви взагалі пов'язуєте життя зі спортом, або окрім спорту ви ще чимось займаєтеся? Ні, я ще і працюю, і все остальное, увлечень много. От. Да, ну, поки молодий, звісно, стараюсь більше уделять время спорту, потому что стронгмен может, ну, прогрессировать, ну, максимум до 40 лет. Якщо не секрети, який вік сьогодні у вас? 25 років. Спасибо, да. Спасибо. Кремезні, дуже чоловіки-спортсмени. На перший погляд, здається, усі вправи даються їм на ура. Однак силовий екстрим під силу не кожному. І наскільки це важко, знають лише вони. У деяких вправах доводиться змагатися не лише на вагу, але й на час.
Ось, наприклад, під час потрійного кантування колеса, яке важить близько 360 кілограмів, один богатир через травму таки зійшов зі змагальної дистанції. Запекла і важка боротьба тривала. Ось хронометрист, суддя-коментатор та він же організатор ігор Олександр Гордієнко оголошує наступну вправу – прогулянку фермера, де богатирі мають пройти 50 метрів, тримаючи у кожній руці по 85 кілограмів. Усе це треба зробити якнайшвидше. Під час виконання вправи спортсмени намагаються спину тримати максимально рівно та згинати коліна, не прогинаючи поперек. Чимало нюансів. Але від техніки виконання залежить і результат. Тож після прогулянки фермера звичайна прогулянка здасться вам чимось неймовірно легким. Вага власного тіла перестає відчуватися як мінімум наполовину, жартують богатирі. Задоволені сьогоднішніми результатами першого? Не дуже. Значить, не доработав в залі. От чому я розстроєн. Вроді би працював. Вроде бы шел, понимал, к чему иду, но, видать, не доработал. Вот, вот это и расстройство. Больше не удалось, больше, я думаю, в бревне первом упражнении не удалось. Потому что я готовился на раз 15. Ну, чуть-чуть другой был инвентарь, не такой, как я тренировался. Может, это сказалось. Попереду найважчий инвентарь. Да нет. Машина. Буде? Ні? Ні. Не найважче. Сейчас увидим, кому тяжело. Добре, бажаю успіхів. Спасибо большое. І справді, вправи з автомобілем давалися Андрію Шатуліну дійсно красиво. На турнірі ми зустріли і нашого земляка Костянтина Мельничука. Тут, серед учасників, він наймолодший і найлегший. Всі 197, а я 89. Так, давай проаналізуємо початок. Що було на початку, які плюси, які мінуси для себе бачиш? Ну, в логліфті трохи заплутався в ногах. На тренуванні робив і 8 разів, а тут, ну, напевно, адреналін і не зміг ноги правильно включити. Тобто нерви заважають? Ну, так, так, трішки є. Далі була прогулянка фермера, як тобі вдалося? Далі було кантування покришки. Тайрфліфт називається у професіональному. Ну, за скільки часу ти перекотив? 9 чимось чи 10. Так, не запам'ятовую, бо на друге увага. Десь не коронна твоя вправа? Ну, одна з коронних, але тут трішки незручне колесо у нас на тренуванні, воно легше під нього підсунутись. Ага. А тут треба раз, а потім тільки другий. Розуміло. І втрачається. Ну, але я так не останній і навіть десь чуть-чуть вище середини зробив. Так, ти середній показник продемонстрував. Так. А третя була прогулянка фермера. Прогулянка фермера. Що було там? Розкажи. Старт у мене був трішки провальний, а потім я почав нас доганяти. Але от якби старт був трохи швидший, я б непогано виступив. Скажи, будь ласка, тобі вистачає всього проміжку часу на відпочинок між вправами? Так, так, якщо тут трішки посидіти. Ну, я побачила, що ти просто сидів випити водички. На водички. Так. Перед змаганням поїв макаронів і зразу сюди. Дві години прийшло і зразу соревнування. Вуглеводи потрібні, так? Вуглеводи, особливо вуглеводи, білки навіть, ну, там, мінімальні. Зараз буде, ну, як мені здається, найважча не моя взагалі коронна вправа. Я більше ставив на логліфт, якому трішечки не вдалося. Але? Ну, буду пробувати. Буду пробувати. І далі буде тяга машини, от на неї більше в мене буде акцент. Дивимося. Давай згадаємо твій рекорд на сьогодні. У чому і скільки? Які показники? Ну, напевно, ну, кантування покришки, цієї саме покришки. Вони бувають різні. Тут сказали 360, ну десь 300. У нас 400 на тренуванні. Ну і там треба колінку потім перекинути. Ну тут десь 10 секунд я зробив. Мені, в принципі, напевно, мій рекорд і є такий. Ці довгоочікувані глядачами вправи з автівкою. Одна з них – станова тяга автомобіля Nissan Juke вагою 1300 кілограмів. Зі слів спортсменів, у тязі це близько 250 кілограмів. Ось спортсмен з Харківщини Андрій Ананьєв демонструє хороший результат. Та рекорд продемонстрував наш земляк Артем Кашуба. Богатир підняв автівку 25 разів.
Наступною фінальною вправою турніру стала видовищна тяга позашляховика Nissan X-Trail вагою 1600 кілограмів. А з кремезним водієм додамо приблизно ще 100. Змагалися на час. Здавалося, повстання вправа і спортсмени мали б боротися з останніх сил. Однак це так не виглядало. Бо атрів ніби відкрилося друге дихання, адже попереду було оголошення результатів. Після таких видовищних вправ деякі богатирі, не соромлячись, відновлювалися просто на травичці. А ми тим часом зловили нашого рекордсмена Артема Кашубу. Я розумію, зараз дихання не вистачає. Сьогоднішнім виступом, якщо в цілому, ти як, задоволений? Знаєте, завжди можна краще. Завжди скептично к себе відношусь. Все время мене не устраивают мої результати. Стремлюся завжди к лучшему. Поэтому виложився сьогодні процентів на 80, не на 100. Попередня вправа була просто бомба. Да. Ти, напевно, це твій рекорд сьогодні? По-моєму, у мене така цифра була і на предыдущих соревнованиях. Тобто, це мой конек, так сказати. Так? Да? Скільки років ти вже береш участь у богатирських іграх? Богатирські ігри? Совсем немного, буквально полтора года. Опыта еще мало, то есть по себе я вижу. То есть приезжают опытные очень спортсмены, чемпионы Украины. А у тебя титулы какие? Титулы, то есть за это лето я довольно-таки много где побывал. По Украине пока есть. Выступал, самый лучший результат был, это мы, Кубок Светловодска был. Там я занял третье место, призовое, бронзовое. Вот, основное четвертое место у меня, дальше я не выхожу, то есть пятерка железная у меня. Це круто. Сьогодні, коли я запитала у Кості, скільки важить ось та машина, він мені показав на тебе і сказав ось ця. Тебе часто асоціюють з машиною, я так розумію. Скільки ти важиш? 95 кілограм. 95. Ти взагалі до богатирських виступав у пауерліфтингу чи да, який в тебе досвід? Був пауерліфтинг, да, я їздив по соревнованиям, так як можна було увидеть, да, машина. Это аналог становой тяги, то есть мой конек всегда был становая тяга, вот. Ну и в трейборе выступал. Стало скучновато мне, то есть это однообразные упражнения, захотелось такого шоу, впечатлять людей, да, чтобы это было красиво, сильно, вот. И разнообразно, для того, чтобы развивать скорость, выносливость в таком плане. Артем, я трішки навіть переживаю за тебе, за твою спину, як ти... Потім відновлюєшся після цього всього? Масажі, бані, то есть то, що допомагає відновитися. Отдых, то есть після соревновань я, наверное, недельку точно отдыхаю. Даю повністю нервній системі відновитися, мышцам, зв'язкам, суставам. Зрозуміло. Вот. Який план на майбутнє, чого б хотілося? Этот сезон в этом году начался у меня с чемпионата Украины, который проходил в Дніпродзержинске. Это были мои, по-моему, вторые или третьи соревнования. Поэтому не очень, будем так сказать. Вот. И хотелось бы в следующем году поехать и показать себя уже ну, в тройку точно. Зазначимо, від публіки спортсмени постійно чули тріумфальні вигуки. Адже гра була на 100% запеклою і цікавою. А тепер про результати. Золото і срібло на цьогорічному турнірі дісталося богатирям з Харківщини. Андрій Шатулін посів перше місце. Другим став Андрій Ананьєв, а кременчужанин Артем Кашуба взяв бронзу. Віримо, що для нашого спортсмена це тільки початок. Я думаю, что праздник состоялся, праздник силы, красоты, здоровья, и я думаю, что все на эмоциях.
дійсно має своїх богатирів. У цьому ми переконалися сьогодні на всеукраїнському турнірі «Богатирські ігри», якому бажаємо процвітання у майбутньому. В ефірі була програма ММС. До наступної спортивної зустрічі.